Літачок Оксана Кротюк. У день Святого Валентина Максим прийшов до школи з паперовим літачком. На крилі його виразними друкованими літерами було виведено найкраще у світі ім'я Ульянка. Підпису, звичайно ж, не було. Хай вона ніколи не здогадається, що це написав я, твердо сказав собі Максим. І начебто вже не він, а хтось інший, зітхаючи, додав: «Ех, а краще б здогадалась». Максим сів за свою останню парту і став чекати, коли Ніна Іванівна загадає всім розв'язувати задачу. А як усі схилилися над зошитами, він тихенько дістав літачка, ще раз прочитав свій напис, ще раз глянув на Ульянку, зітхнув і, так тому й бути, швидко метнув літачка їй на парту. Летіти було 3 секунди. Ульянчина парта в сусідньому ряду навскіз. Але літачок зробив якусь химерну петлю, пішов у піке і впав простісінько перед носом у Дениса. Денис одразу покинув задачу і став зацікавлено його розглядати. Максимові з тої несподіванки аж гаряче зробилося. Він опустив голову і з-під лоба стежив за Денисом. Денис тим часом діловито оглянув клас, тоді дістав з пенала червону ручку, перекреслив у слові «Ульянка» літеру «У» і замість неї написав велике кругле «О». Проте Ольянка, що сиділа на другій парті, літачка із сердечком на крилі не отримала. Літачок знов виписав у повітрі чудернацький пірует і цього разу впав на парту до Віті. Вітя був хлопець тихий і сором'язливий. Він ніколи б не відважився написати дівчинці таку записку. А тут, на тобі, записка сама впала з неба. Хвиля сміливості накрила Вітю з голови до п'ят. Він упевнено перекреслив у слові «Ольянка» літеру «Я» і надписав угорі літеру «Е». «Тепер усе чистісінька правда», – сказав собі Вітя. «Оленка – найкраще у світі ім'я». І він послав літачка у бік через ряд. Саме там сиділа Оленка. Червоне сердечко на білім крилі знову здійнялося в повітря. Та до першого ряду парт не долетіло. Цього разу літачок викрутасів не робив. Він плавно сів у другому ряду на Ульянчині парті. Максим, який стежив за всіма цими перельотами і безсоромним мазюканням по його напису, ледь не кинувся, щоб вихопити літачка з Ульянчиних рук. Та стримався таки. А Ульянка перекинула за плеча свою русяву кіску, перетягнуту блакитною квітчастою зав'язкою, і стала уважно розглядати напис на крилі. Він хоч і був двічі поправлений, проте читався добре. Сердечко на крилі їй, видно, сподобалося, бо інакше чого вона озирнулася і так тепло Максимові усміхнулася.